Водій Володимир Солонина їздить до Підгайців. Каже, вранці виїхав на рейс, доїхав до Тернополя і пального більше немає. Давали на фішку 15 літрів. 15-20 літрів? Але немає зараз, він по нулях що стоїть. Сюди приїхав, назад нема на чому вернутися. Водій Зиновій з колегою мають рейс Тернопіль-Вибудів. Чоловіки кажуть, на сьогодні пальним забезпечені. Ми ще зможемо. Наш власник ще старається для нас. Ще щось там десь по ночах не спить і достає нам трошки солярки. Там 5 літрів, там 10, там 20. І так ми їздимо. Він не спить вночі, що ми вдень їхали. Так. А тут автобуси, які їдуть в Кременецькому напрямку. То ж як лотерея. Може один день бути, один не бути. Ну а так, солярка вас цікавить. 65 гривень талони продають. Будь ласка. Бери, заїжджай, ні черги, нічого нема. 30 літрів, це 1950 гривень. Це, порахуйте, мені повний автобус треба привезти сюди, щоб тільки заправити. Водій Олександр їздить до Почаєва. Каже, вчора зміг заправити 20 літрів диспалива. Щоб знайти пальне, каже, використовує додаток. Ми не стоїмо в черзі. Там нема черги, де подюдати. Марія Будасюк чекає на автобус до Львова. Каже, на цей напрямок є всі рейси. Я купувала квиток на касі, труднощів ніяких не було. Маленька черга, але це нічого. Диспетчерка Тернопільського автовокзалу Мар'яна Моравська розповідає, відмінили майже третину рейсів, бо водії не можуть заправитися. Така ситуація на Тернопільщині приблизно тиждень. На сьогоднішній день близько 70% рейсів виконуються. Більша кількість рейсів не виконується в зв'язку з нехваткою пального. Немає можливості заправитися. Запізнюються рейси теж, які прохідні. Якщо водії в більшості тернопільські, якщо є можливість заправитися, вони виїжджають на лінію, стараються заправитися. З вечора стоять в чергах. А це одна із заправок Тернополя, де сьогодні є диспаливо. Водій тернопільської маршрутки Ігор Прусак каже, перевізник видає водіям талони на пальне щотижня. Розповідає, впродовж дня мусить кілька разів чекати в черзі на заправці, бо повний бак залити не дозволяють. Дають мені на тиждень 200 літрів, але я спалюю 27-25. В день. Так. Ми можемо їхати, взиватися, я маю відпочивати, так я їду сюди, тут стою цілий день. Володимир Карий їздить за маршрутом Тернопіль-Вертелка. Розповідає, сьогодні на заправці вже вдруге. За один раз дають 20 літрів пального. Цього водію вистачає, щоб заїхати до кінцевої зупинки і повернутися назад. Ну я от зараз заправлюся, ще один круг вистачає. Голова обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що пальне на Тернопільщину планують доставити цього тижня. Проте більшість диспалива зараз йде на потреби армії. Прошу всіх жителів, хто на власному транспорті, без потреби не пересуватися, зрозумійте правильно. Зараз нашим Збройним силам, як ніколи, потрібне це пальне, потрібні ці паливно-мастильні матеріали для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Але протягом тижня уряд працює, протягом тижня будуть збільшені поставки. Соломія Строз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.